Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 квітня орієнтовно склали. Особового складу 19 тисяч 800 осіб, танків 739 одиниць, бойових броньованих машин 1964 одиниці, артилерійських систем 358, РСЗВ 115 одиниць, засоби ППО 64, літаків 158 одиниць, гелікоптерів 143. Автомобільної техніки 1429 одиниць, кораблі Катери 7, цистернець ПММ 76, ППЛ оперативно тактичного рівня 132, спеціальна техніка 25, пускові установки ОТРК ТРК 4. Дані уточнюються, підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Разом переможемо.